В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і страждання. Але попри все, у них віра у наших незламних людей. Вранці 24 лютого він пішов на роботу. А наступного разу дружина побачила його аж 11 березня. Петро Ксеник, завідуючий травматологічним відділенням Ірпінської центральної міської лікарні. За це найдовше і найважче чергування Петро Тарасович побачив таку кількість поранених військових та цивільних, скільки не бачив за усе своє тривале професійне життя. Далі лікар сам розповість свою історію війни. Війна мене застала вдома, коли десь, мабуть, півшостого ранку ми з дружиною почули вибухи. Вони були десь далеко від нас, можливо, в районі Гостомельського аеродрому. Так як я завідувач травматологічним відділенням Ірпінської міської центральної лікарні, я прекрасно розумів, що якщо це почалась війна, то де я маю знаходитись? Звичайно, я поїхав на роботу. Всі мої колеги, які працюють в відділенні, всі теж вийшли на роботу. І практично з 24 числа ми весь час, всі як одна команда, знаходилися на роботі в травматологічному відділенні. Перші хворі почали поступати вже десь опівдні 24 лютого. До нас почали завозити сторожів і пожарників, які працювали на Гостомельському аеропорту. Півшостого ранку 25 лютого одноразово в лікарню поступило 12 поранених військовослужбовців. Ми в нашій лікарні розвернули 7 операційних столів, розділилися по бригадам, і всі бригади надавали одноразову медичну допомогу тим постраждалим. В основному це були вогнепальні поранення кінцівок, тулуба, голови, страшні пошкодження. Привозили ще цивільних людей, але взагалі з цивільними була дуже велика проблема, тому що вони не могли добратися до лікарні із-за того, щоб у всій нашій окрузі, це в Гостомелі, в Ірпіні, в Бучі, в Ворзелі йшли постійні обстріли, і окупанти рискали практично по всім вулицям, і пробратися до лікарні було неможливо. За весь час, коли ми знаходилися в окупації і були на роботі, в лікарню поступило близько 100 пацієнтів з важкими пораненнями вогнепальними. Саме страшне за весь цей період – це те, що до нас поступали маленькі діти. Не можна це передати, що творилося в душі, коли ти бачиш дівчинку 9 років, яку доставили із Гостомеля. Вона отримала поранення ділянки ліктєвого суглобу. Їй самі орки наклали жгут і заборонили виходити із будівлі. До нас її доставили через 2 дні. Нам прийшлось ампутувати дівчинці руку на рівні верхньої третини плеча. Зв'язку практично на той час не було. Єдине місце, де можна було знайти якийсь зв'язок, це дах нашої лікарні. Ми піднімалися туди і пробували хоч якимось чином з кимось зв'язатися. З дружиною в мене зв'язок взагалі
пропав, тому що місце, де ми живемо, ми знаходимося на низині, там взагалі ніякі телефони не працювали. Дружина із тещою весь час знаходилися в підвальному приміщенні моєму будинку. Загалом моя дружина провела 41 день в підвалі. Наш будинок розташований таким чином, що з двору нашого будинку видно Гостомельський аеропорт. Вона в перший день нарахувала 32 вертольота. З двору нарахувала. Причому вони летіли так низько, і один пролітав майже над сусідською хатою, дуже низько. Вона чітко побачила обличчя цього вертольотчика. І він її до сьогоднішнього дня періодично сниться, тому що це був жах, звичайно. Вона не знала, на що він налаштований. Чи він налаштований, чи розстріляти, чи кинути якийсь снаряд, чи що в нього в думці було, ніхто не знає. Але вони, оказується, висаджували на аеродром десант. Це 24 лютого. Березня ми евакуювали всіх хворих із лікарні. Я поїхав з лікарні, десь було без 15-4 дня. А вся команда, яка залишилася, вони вночі загрузили дороговартісні апаратуру, інструментарій. І зранку швидкою допомогою їм вдалося звідси вибратися до Києва. Коли орки у нас знаходились в місті, вони дозволяли перерухатися там чи автомобілем, чи пішим ходом. Обов'язково повинна бути біла пов'язка. На зеркало надів кусок простині білої, доїжджаю, їду додому, не доїжджаючи за один квартал і наткнувся на блокпост. Зупинив мене молодий там солдатик, документи провірив. Благо, що в мене на той час була довідка про те, що я працюю лікарем. Він позвав свого командира, і я вирішив трошки їх обманути. Кажу, що до нас в лікарню зайшли ваші і дозволили мені проїхати додому, до сім'ї, яку я не бачив вже 2 тижні. Він тут же по рації перезвонив, така тиша. Мабуть, йому дали команду, щоб пропустити лікаря. То я таким чином залишився живий і добрався до своєї сім'ї. Коли я зайшов у двір, дружина перша не чекала, що я вже добрався до неї додому. Звичайно, це були сльози. Я був задоволений тим, що вона жива, що вона рухається, що вона здорова. Слава Богу, ми витерпіли цю навалу за часи окупації і залишились всі живі. Своє майбутнє я хочу жити у вільній державі, ні від кого незалежній, в самостійній державі. Хочу, щоб наша держава процвітала. І хочу вірити, що цей кінець скоро прийде, і рашистам повинна наступити сама важка кара, яка може тільки бути взагалі на білому світі. Жити у вільній країні – це те, заради чого кожен із нас сьогодні бореться з окупантами. Військові на передовій, волонтери на благодійному фронті, журналісти на інформаційному.
Українець будь-якої професії може знайти своє місце у боротьбі проти російської агресії. Навіть перебуваючи далеко від батьківщини, можна допомагати своїм. Оксана Сеничак з мікрофоном на цій імпровізованій сцені насправді на лавці під Антверпенською оперою щонеділя. Хоч сама народилась у Бельгії, українське коріння, кров батьків дає про себе знати. Разом з чоловіком, братом, дітьми, а також місцевими українськими пластунами вони організовують демонстрації регулярно від самого початку війни, збирають кошти і звітують про їх використання. Вам казали, що скорше всього ми будемо купляти бус, бо він потрібен на Миколаїв, і ми його будемо наповняти. Коротше, ми вже бус купили. Обговорюють останні новини, дають мікрофон, аби висловитися усім охочим, новоприбулим біженцям та схвильованим вихованцям місцевої української школи. В нас постійно присутня. От зараз Богдан ще хоче вірш задекламувати. Це цей культурний аспект. Школа, вчителі – це є наша культура. Це є також малий фронт. І ми в цьому ростемо. Чоловік Оксани Ігор, який сам родом із України, невпинно підбадьорює людей хорошими новинами. Наприклад, про звільнення Херсона. Дорогі друзі, 11 листопада війде в найважливіші сторінки нашої історії, історії України. Ігор каже, хоч як самому важко переживати цю війну, додати оптимізму тим, хто від неї утікав, важливо, як ніколи. Я живу тут 30 років, і мій дім тут, і моя сім'я тут, і вони в безпеці. І я не можу прирівнювати свої почуття до почуттів і стану душі наших людей, які приїхали сюди по нужді. І, очевидно, їм потрібна та хвилинка, хвилька того відчути плече іншого українця, відчути дух, переможний дух, відчути, що надія є. Для багатьох приходити сюди щонеділі стало традицією, наче ходити до церкви. За молитву слугує їм. І кошти жертвують у скриньку хто скільки може. А головне, додому йдуть з полегшенням. Якщо я прийду, мені навіть легше тиждень прожити, якщо я буду на цій демонстрації. Сюди прийдеш, якось так з'являється надія. Після демонстрації зазвичай вишуковується черга охочих познайомитись з організаторами і запитати поради, куди звертатися з тих чи інших питань, де поволонтерити чи як знайти роботу. Завдяки Оксані я маю роботу, тут мала роботу вже з квітня, я працювала в бельгійській школі. Оксана не лише допомагає з відкриттям нових українських шкіл в Антверпені, а й сама ось уже кілька років має крамничку з українськими предметами дизайну. Показує європейцям, яка вона, Україна, багата своїми майстрами. Ми всі знаємо італійське вино, ми всі знаємо і смачні піци, і олію італійську. Чому нам не знати якусь українську кераміку? Або чому бельгійцям не знати, що в Україні роблять гарні килими? З початком повномасштабної війни бельгійці стали ходити у магазин Оксани не лише за крамом, а й дізнатися про стан справ в Україні. Якось, ну, і більше людей заходять, і щоб щось купити, і кожен мусить запитати, як там. Щось інакше хочуть почути, ніж то, що читають в новинах. Заходять ще й тому, що знають, що Оксана часто робить збір коштів на допомогу Україні. Коли приїхали сюди, я дуже рада, що познайомилася з пані Оксаною та її сім'єю. Вони дуже файні та теплі люди. І дізнавшись про те, що вони організовують такі, що вони мають такий магазин, мені дуже подобається тут, як мінімалістичний стиль, але дуже нагадує рідну хатину і рідні якісь спогади. Я тут купила вже чимало українських предметів, як для свого будинку, так і для друзів. Коли мене запрошують в гості, я вже більше не купую квіти, а беру тут щось маленьке на подарунок і розказую, що це з України. Нагадувати іноземцям про Україну, у себе у крамничці або на щонедільних демонстраціях, збирати кошти для Збройних сил і виховувати нове покоління українців за кордоном – це боротьба, яку сім'я Сеничак вважає своїм обов'язком. Ми тут
тут, і ми будемо тут, допоки буде війна. Ми звідси не підемо. І ми зараз нікуди не можемо йти. Це є наш маленький фронт. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Грошима, талантами та навіть молитвами. Кожен із нас може допомагати Збройним силам України зупинити російську агресію. А ще важливо постійно привертати увагу до війни в Україні, до наших людей, які змушені були поїхати, і до тих, хто залишився під обстрілами. Васильівка і там солдат, який йде, там, русський солдат перейшов дорогу на те світло, який там загальмувався і залишився. На своєму ноутбуці Наталія Лобич показує серію антивоєнних плакатів. Кожен із них – це реакція та емоції автора на війну і події, які відбуваються в Україні. Своїми роботами дизайнер хотіла підтримати жителів міст та сіл, котрі страждають від російської навали. А ще показати незламність і міць українців, які голіруч ставали проти озброєних окупантів. Мені дуже хотілося показати той же там Токмак, дуже маленьке місто, яке не просто боролося, яке виходило, або Енергодар, де з квадрокоптера знімали там просто багато, реально багато тисячні, йшов натовп в холод, в мороз, там ще й дощ був, і це також під російськими танками. І ну якось підкреслити, що це ну надзвичайно героїчний опір простих людей. На кожній графічній роботі є вислів, який чітко дає зрозуміти, що чекає на окупантів в Україні. Зараз у доробку Наталії близько сотні робіт. Усі виконані у чорних, білих та червоних кольорах. Дизайнер хотіла створити плакати простими і зрозумілими. Використовувала символи та образи, які асоціюються з певним населеним пунктом. Дуже часто це ну, щось таке локалізовано, прив'язано до, скажімо, там, вхідних груп, які є там в місті. Ну, і там, звичайно, там заїжджаєш в місто, да, і там Оріхів, да, там, певно, там стела стоїть. Або ну, Токмак, дуже така впізнавана, там таке, така шестерюнка в них там знаходиться. Тобто мені хотілося ну, так підкреслити, ну, якби підкреслювати. Деякі роботи Наталії і зараз можна побачити на вулицях обласного центру. Це не лише антивоєнна графіка, а й ось такі патріотичні стенди. Із віршами місцевих поетес. Зараз виставка плакатів запорізького дизайнера проходить і в Магдебурзі, місті-побратимі Запоріжжя. Сорен – один із тих, хто вже відвідав експозицію та поділився своїми враженнями. Це 25 зображень, 25 ситуацій, які показують людям тут, у Німеччині, що український народ не здається, що їх не розчавлює цей щоденний тиск, тиск війни Російської Федерації. Українці відвоюють свою країну, ви виганяєте російських військових із вашої землі. Ми бачимо це всюди. Ми щойно побачили це у Херсоні. Наталія каже, коли працювала над плакатами, взагалі не думала про міжнародну виставку. Утім, упевнена, така експозиція – це ще одна можливість привернути увагу світу до України. Мені здається, що в будь-який спосіб, де Україна проявляється, де ми можемо з України сказати щось про себе, це важливо говорити. Ми мусимо перемогти. Іншого виходу немає. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.